Та минулого року я вирішив зробити крок уперед та зайняти своє місце перед об'єктивом, щоб здійснити свою мрію у дослідженні океану. І з того дня існує єдине створіння – загадка, яка манить мене до блакиті дикої природи. Та перед тим, як я зустріну цю таємничу істоту з легенд, мені треба пройти серію випробувань, щоб підготуватися. Це були тигрові акули, акули-молоти та глибоководні занурення. І не просто для отримання сертифікації, а щоб довести самому собі, що я готовий. Готовий зустріти свою долю під хвилями. Готовий зустрітися один на один з великою білою акулою.